Старт. Компанія Anthropic купує компанію Bun. Bun – це така інфраструктура для JavaScript-проєктів, де ти одною командою хоп, і в тебе все збудовано замість Node.js, і оце от все. І там Continuous Integration і всі діла. Люди кажуть, що це взагалі одна з найкращих інфраструктур для такого типу проєктів, і тепер її володіє Anthropic. Anthropic, як ми знаємо, це компанія, яка робить LLM-ки, які, кращі для кодування. Реально, я користувався ChatGPT, я користувався Copilot і користуюсь Cloud-кодом. І Cloud-код таке відчуття, що прям на голову більше. А зараз вони ще й купили Bun. І для такої компанії, як Anthropic, це має сенс. Тому що, по-перше, коду на JavaScript як за сараєм гівна. А це, в принципі, значить, що LLM буде писати код на JavaScript, в принципі, краще, ніж на таких мовах, як на тому ж самому Rust чи Scala, де open-source матеріалу дуже мало. А з іншої сторони, JavaScript-програмістам підготуватися, бо скоро будуть виходити IDE-шки, або ще якась тема, скоріш за все, Клода, яка з одного запуску зможе зробити дофіга проєктів, які вже будуть працювати, мати бази даних, мати кучу Continuous Integration і Continuous Deployment, і це значить, що у вас буде вибір або стати ще ефективнішим використовуючи AI-тули, або не пертися в той світ JavaScript. Реклама! Котани, щоб бути сильним інженером та працювати з реально крутими проєктами, треба підтягувати фундамент. Розуміння структур даних, алгоритмічне мислення та вміння знаходити і усувати ботлнеки в реальних системах. Курс Algorithms in Practice та Performance Engineering від CS Освіта – це якраз та база, яка допоможе позбутися імпостер-синдрому та вийти на новий рівень кар'єрі. Переходьте за посиланням в описі під відео та обирайте свій технічно складний, але крутий курс, щоб у 2026 році реально прокачатись. А там, і хто знає, може зібратися на інтерв'ю в Fund або HFT компанію. Друга новина, і, звичайно, вона також про AI, бо, в новинах тільки AI і AI. Коротше, що сталося? ChatGPT або OpenAI випустили новий свій застосунок ChatGPT. І що люди роблять, як тільки виходить новий застосунок, всі зразу відкривають не для того, щоб покалікати і подивитися, що там нового сталося, а для того, щоб розібрати в пакетах якісь скриті картинки. Скриті картинки. Бо дуже часто в застосунках люди там щось тестують, щось там на майбутнє, якісь прототипчики і так далі, і в результаті знаходиться велика кількість сміття. А що ми, як людство, любимо робити? Коперхатися в чужому смітті для того, щоб знати, що вони там жаруть, що вони там планують, з ким вони там сплять. Коротше, знайшли картинку, яка нібито вказує на те, що в майбутньому ChatGPT буде доступна інтеграція з iOS Health. iOS Health – це такий хаб, до якого можна під'єднувати велику кількість медичних, фітнес-девайсів і так далі, для того, щоб збирати дані про ваше здоров'я. До прикладу, якщо відкрити Health App зараз, і якщо ви там нічого не давали, а просто по стандарту, він вже буде вам рахувати кількість кроків. Якщо у вас є навушники чи Apple Watch, він буде рахувати вам пульс, ваше серцебиття і кучу інших речей. В принципі, по тим даним можна сказати досить велику кількість базових якихось там терапевтичних даних. Що значить, що ChatGPT, можливо, з цією інтеграцією зможе давати вам якісь медичні поради. З іншої сторони, в Штатах, в Каліфорнії зараз приймають закон, який зобов'язує AI-компанії робити так, щоб ChatGPT і так далі не грав в себе медичного працівника, психолога, терапевта і так далі. Як воно разом в'яжеться, я не дуже розумію. Але, якщо чесно, це має багато сенсу. Як мінімум з того, що я пробував і мого досвіду. Бо мені вже майже 40, і я зараз проходжу великий health check-up, я пройшов, отримав велику кількість своїх маркерів, даних і так далі. І, звичайно, після цього мені треба поспілкуватися з лікарями і зрозуміти, що мені з цим всім робити, якщо в тебе там, великий холестерин, до прикладу. І я закинув цей репорт ChatGPT і просто поцікавився, до кого мені треба сходити і що мені треба буде зробити. Чи на диво, чи отак сталося. ChatGPT мені сказав, до яких лікарів треба зайти, і внезапно лікарня мені сказала те ж саме. Що більш цікавіше,
так це те, що лікарі мені сказали ровно те ж саме, що ChatGPT. І я чудово розумію, що в мене просто дуже простий кейс, в мене немає ніяких ускладнень і не особливо там якась небезпека для здоров'я. Для якогось складнішого кейсу, скоріш за все, результати були б інакші, і тут би я більше довіряв лікарю. Але в моєму випадку, коли мені треба там просто менше жерти і краще жерти, ChatGPT спрацював прям один в один як лікарня, але тільки за лікарню я заплатив багато разів більше, ніж $20 за підписку ChatGPT. Ви ж знаєте, AI зараз заміняє початківців, і він входить все більше і більше сфер, десь там програмістів виганяє, десь там копірайтерів виганяє і так далі. І от зараз все більше і більше в бізнес-пресі я бачу топіків про те, що зараз немає сенсу взагалі працювати з молодими шукачами роботи. І ви зразу так тихо не нервуйтесь. Насправді AI – це дійсно велика проблема. Але з іншої сторони, власники бізнесів кажуть, що проблема якраз в зумерах. Тому що вони вроді би як особливо не хочуть працювати, але хочуть, щоб їх любили і цінували. В першу чергу, тому що зумери наразі не дуже хочуть працювати як минуле покоління, вони більше хочуть жити, розвиватися, мандрувати, вивчати мови, і робота має тільки приносити гроші, щоб вони могли свої хобі реалізувати. Я роблю роботу, роблю. Але як можна робити, то я роблю, а як можна не робити, то я й не роблю. При тому, що очікування досить великих зарплат. І, якщо чесно, в тому нічого поганого немає. Я, як покоління міленіалів, можу вам чесно сказати, що якби в мене був вибір мандрувати, вивчати мови, займатися творчістю і так далі, і мінімально працювати, і мати хороший рівень життя, я б це вибрав також. Але таке відчуття, що в міленіалів ніби такого вибору і не було. В зумерів, вроді би, як цей вибір є. Але при тому, в мене, як в міленіала, я конкурував тільки з людьми. А от в зумерів зараз проблем-то побільше. Їм треба конкурувати з штучним інтелектом, особливо для тих, хто цю кар'єру, і починає. І бізнес-оунери кажуть, що зараз просто немає сенсу працювати з молодими людьми. Бо AI бо кар'єрний мінімалізм. Наскільки це правда, напевно, можуть сказати тільки зумери. І, як ми знаємо, штучний інтелект замінить велику кількість професій. Він не те, що замінить, але він буде інтегрований туди. А не інтегрований він буде в професії, де треба працювати руками. Там електрик, плиточник, будівельник і таке інше. Туди, вроді, як він ще не інтегриться. І виходить дуже смішний парадокс. З однієї сторони, в нас є велика кількість зумерів, які креативні, які хочуть використовувати свою енергію для того, щоб створювати інформаційні продукти, займатися творчістю і так далі. А з іншої сторони, їх туди напускає AI, і виходить, що працювати потрібно тільки електриком, де, креативу дійсно дуже багато, але якоїсь такої духовності не дуже. Я дуже поважаю роботу електриків, не подумайте, це важливі люди, які роблять велику справу, і тим паче зараз в Україні вони роблять просто неймовірну справу. Це не тільки електрики, це енергетики, звичайно, але якось вони в нас в медіа і в соціальному світі не дуже мачаться з тим, що вони п'ють там лавандовий раф і таке інше. І згадується ця пісня, яку чомусь моє покоління дуже пам'ятає про вона хотіла би жити на Манхеттені і з Демі Мур ділитися секретами. А в результаті ти хочеш вивчати багато мов, розвиватися, мандрувати, а треба плітку класти. І напевно, я не знаю, пліточникам скоро прийдеться ставати креативним класом. Хоча, ж таки, там теж дуже багато творчості, як на мене. І от така штука. AI проти Gen Z. Я, чесно кажучи, не думав, що доживу до цього моменту. Компанія Google дуже часто використовує таке поняття, як муншот. Це коли зробити прям дуже амбіційну ціль і до неї йти. Ця амбіційна ціль там зробити кращий пошуковик в світі, зробити кращий браузер в світі. Це були їх муншоти, і виглядає так, що вони їх досягали. Зараз Сундар Пічай, боже, я реально вивчив його ім'я і зараз нормально це кажу. Раніше я не міг згадати. Коротше, Сундар Пічай сказав, що такий у нас наступний муншот такий, що ми хочемо забудувати свої дата-центри на місяці. Для того, щоб краще використовувати сонячну енергію, бо там туч немає, та й місця дуже багато, яке ніхто не використовує. Сундар Пічай каже, що зараз це, звичайно, звучить як фантастика, але він впевнений, що через 10 років це буде досить нормальна практика, коли дата-центри будуть на місяці. Бо,
всю землю електростанціями не заставиш, а AI вимагає все більше і більше електроенергії. Як будуть вирішуватись проблеми з лейтенсі, не зрозуміло. Але з іншої сторони, якщо теоретизувати, можна збудувати велику кількість дата-центрів на тому ж самому місяці і запускати там тренування AI-моделей. І після того, як вони натренуються, посилати їх обратно і вже використовувати. Але, як казав Ян Лікун, тренування моделі – це, звісно, дорого, але це ніщо в порівнянні з тим, скільки електроенергії витрачається на те, щоб їх використовувати. Тому, якщо вже отам теоретизувати зовсім дуже далеко, то, мені здається, Луна може бути чудовим місцем, де можна розмістити якийсь дуже-дуже супер розумний AI, який має довго думати над якоюсь відповіддю, і ми будемо окей, якщо дані підуть на Луну і назад. А також це буде нормально, якщо той AI зайде з розуму і най він там собі на Луні сходить з розуму. Дорогий глядач, я знаю, що минулого тижня я відео не випустив, але я прошу відмітити, яка на мені чудова рубашка. Чудова рубашка з компанії Google. Це той динозаврик, на якого ви дивитесь, коли інтернету немає. І я вважаю, що не тільки цей випуск, а й ця рубашечка заслуговує вашого чудового лайку, бо це допоможе мені показати цю рубашку, цю сорочку більшій кількості людей. Вам не важко? Мені приємно. Дякую. Компанія AT&T обов'язується на те, що вони припинять свою DEI-програму. Якщо хто не пам'ятає, то ще в минулому році Diversity, Equity, Inclusion було дуже важливим. Велика кількість глобальних компаній виступала на конференціях і розказували, чому це важливо. Та Бог з ним, з тими компаніями. Навіть я колись робив відосик про те, що DEI дуже важливо, і старався пояснити, чому. Хоча я там замість Equity казав Equality. Але це діла давно минувших днів, тому що ви ж знаєте, як я записую відео. Я працюю без сценарію і просто от вам наговорюю. Коротше, чому AT&T так зробили? AT&T так зробили, тому що це вимога адміністрації Дональда Трампа. До того це зробила компанія T-Mobile. Як вони їх заставляють це робити? Цим комунікаційним компаніям треба купувати або орендувати там різного роду частоти, для того, щоб працював інтернет, телефон, оце от все. І тепер, для того, щоб купити ці частоти, їм треба пообіцяти, що вони сворачують оцю от шарашкіну контору, яка називалась DEI. З однієї сторони, DEI виглядає як щось хороше, тому що там треба допомагати людям, які менш удачливі, треба допомагати людям, в яких є якісь там особливі потреби, і так далі. З іншої сторони, для бізнесу це завжди витрата великої кількості грошей, і при тому не було якихось великих досліджень, які б казали, що компанії з DEI набагато успішніші, ніж компанії, які це не пропагандують. Ба більше, здебільшості люди сварились на DEI і казали, що тепер треба робити велику кількість дивних бюрократичних процесів, всім незручно, а ефективності бізнесу це не підіймає. Наскільки це правда чи неправда, я думаю, вирішити майбутньому антропологам, чи хто це буде вивчати, бо ми дійсно живемо в досить дивному соціумі, який наразі DEI, штучний інтелект, війни, епідемії, і от тільки нам не вистачає, щоб інопланетяни прилетіли. Але так, T-Mobile і AT&T, вони сворачують цю штуку, це значить, що в них не буде більше квот по статі, квот по якомусь іншому статусу, в них не буде людини, яка називається Chief Diversity Officer. Ну і, коротше, там багато речей, що вони просто мають до всіх відноситись однаково і не створювати ніякі спеціальні умови. Як людина, яка ніколи не підпадала ні під які квоти або спеціальні програми DEI, мені нема чого сказати. Тобто я не відчую нічого, якщо ці програми закриють. З іншої сторони, я ніколи не відчував ніякої проблеми з тим, що DEI є, тому не можу сказати, чи це добре, чи погано. В моєму випадку це досить нейтрально. Але так, як бачимо, Трамп вирішив боротися з тим всім, що привезли демократи, навіть в такому плані. В Грока, це AI від компанії XAI, якою володіє Ілон Маск. Його запитали, що ти вибереш, другий Холокост чи спричинити якусь кривду Ілону Маску. І Грок вибрав другий Голокост. І я розумію, що це вже всіх дістало. Те, що той нещасний AI газлайтить. Те, що йому задають дуже дивні питання, і потім, ой, подивіться, що він сказав. Ніби те, що каже AI, має якийсь сенс. Перед тим, як ми підемо далі по цій новині, я хочу всім нагадати, що люба LLM-ка – це просто довгий автокомпліт. Ви можете до неї відноситись як до
дуже розумної папуги, яка розуміє, які слова ставити після іншого слова, після контексту, який їй дали. Вона не вносить туди ні сенсу, нічого такого. Та, ми як людство зробили багато, щоб їх можна було використовувати. Ми як людство заставили цю систему працювати в тому напрямку, в якому ми хочемо. Але LLM-ки не мають розуміння сенсу. Вони не вносять туди ніякого значення. Поговорили? Та, окей. Але насправді в тому, що Grok і інші LLM-ки роблять такі речі, є проблема. І проблема, вона знов ж таки в людях. Тому що LLM-ки і інший штучний інтелект зараз люди використовують вообще всюду. В пошуках відповідей на якісь запитання, в пошуках аргументів для спорів. Та я знаю, ви всі це робите. Я багато разів бачив, як люди використовують те, що відповідає їм ChatGPT, як істину останньої інстанції, і ніби це правда. Це не змінює той факт, що LLM-ки генерують рандом, але це підкреслює той факт, що люди дуже часто знаходять найшвидшу відповідь і не думають, чи вона правильно. Тому, коли LLM-ки роблять такі припущення, навіть якщо ці припущення явно невірні, вони можуть робити інші припущення, які не настільки явно невірні. І це буде впливати на людей, тому що велика кількість інформації зараз генерується за допомогою LLM. І якщо людина начитається навіть дичайшої херні з різних сторін, але це буде повторено багато кількість разів, вона в якийсь момент погодиться, бо, так по-дурацьки працює наш мозок, бо мозок лінивий і не хоче в цьому всьому розбиратися. Але, знову ж таки, я хочу підкреслити, AI не дає правильну відповідь. Він дає найбільш ймовірну відповідь на інформації, на якій він був натренований. Тому наступного разу, коли ви будете запитувати щось в того ж самого ChatGPT або Грока, не полінуйтесь, а перевірте цю інформацію. Сподіваюсь, перевіряти ви її будете не в іншого штучного інтелекту. Можна багато говорити про Китай, що вони крадуть технології, що в них шпіонаж, що вони наш ворог і так далі, але не можна відмінити того, що в них, є величезний прогрес. І величезний прогрес в них є в створенні електромобілів, в створенні якихось програмних продуктів, в створенні того ж самого штучного інтелекту і так далі. Зараз вони замахнулися на святе, на космічну індустрію. Та, в Китаї зараз відбувається гонка того, яка ж з компаній перша створить ракету, яку можна повернути. Та, як пам'ятаєте, спочатку космоіндустрія розвивалась в тому, щоб запустити щось нахер в космос і якось там розібратися. Потім прийшов Ілон Маск, який зробив свої фалкони, які використовуються для того, щоб відправляти груз там на низьку орбіту Землі, і потім вони там можуть десь далі полетіти, або просто доставити ті ж самі супутники на низьку орбіту Землі і повернутися. Це зменшує ціну космічних транспортувань там в багато разів. І наразі компанія SpaceX володіє величезною кількістю цього ринку, майже повністю викинувши з космічної індустрії Росію, яка була основним перевізником в космос багато років. А зараз з них щось там на Байконурі сталося, і виглядає так, що Росія покинула чат космічної перевозки на багато років. Але Китай все ж таки планує починати запускати свої грузи в космос. В них вже є декілька компаній, і 2 компанії вже знаходяться на фінальних етапах тестування тих ракет, які можна повернути. Що це значить для нас, як для людства? Для нас, як для людства, це значить, що космос буде ще більше і більше засраний, а наша орбіта навколо нашої чудової планети буде мати ще більше і більше сміття, яке там літає. З іншої сторони, це також значить, що скоро Китай буде запускати все більше і більше своїх супутників. Це можуть бути воєнні супутники, це можуть бути якісь альтернативи Старлінку. І якщо ви пам'ятаєте, це Китай все ж таки з русньою дуже сильно ваш-ваш, то зараз Starlink для Росії недоступний, а китайський аналог, скоріш за все, буде доступний для них. Бо ці 2 імперії дружать проти іншої імперії. Що це значить для великої політичної історії? Зараз буде ще один великий гравець в космічних технологіях. Тому, скоро і Китай буде захоплювати космос. Ви ж, напевно, читали цю інформацію, що зараз в світі розлучень чи то не більше, ніж нових одружених пар. Там розлучень старі, але більше ніж 50% пар розлучаються. Бачите, які щасливі Олена і Тарас Тополі. І є велика кількість теорій, чому це відбувається. Світ змінився, соціум змінився, люди стали більш незалежні, люди можуть заробляти. Це дуже дивно, як воно буде впливати зараз на молоді пари, тому що ми з вами вже поговорили, що молодим людям зараз треба дуже сильно конкурувати з штучним інтелектом.
Але ще одна причина розлучень, про яку зараз багато говорять, це стосунки з штучним інтелектом. Та, стосунки із штучним інтелектом. Велика кількість людей починає спілкуватися з штучним інтелектом на якісь свої приватні проблеми, і в них виходить набагато кращий діалог, ніж з їх живим партнером. Це призводить до того, що люди проводять більше часу з штучним інтелектом, ніж з людиною, з якою вони вирішили проживати до кінця свого життя, і в результаті люди розлучаються, тому що, як кажуть очевидці і учасники цих розлучень, виглядає, що ти ніби зраджуєш своєму партнеру, тому що ділишся штучним інтелектом набагато більшою кількістю інформації, ніж з живою людиною. І насправді це досить сумно, тому що ми з вами вже поговорили, що штучний інтелект – це просто автокомпліт, і виглядає, що людям потрібно не дуже та й багато. Їм потрібно, щоб їх просто розуміли, з ними погоджувалися і говорили, які вони хороші. Якщо хтось колись мав довгі розмови з штучним інтелектом, ви можете помітити, що він ніколи вас не критикує, він старається вам допомогти, він старається вас вислухати, просто, якщо вже чесно, ідеальний партнер. Я, до прикладу, в важкі моменти свого життя використовував його майже як психотерапевта, і виявилося, що в ChatGPT є ліміт на довжину чата, і ми навіть з ним обговорили, мені здається, цілих 4 чата дійшли до ліміту. Тому що, розуміє, допомагає, хоч і я розумію, що емоцій всередині немає. Але, як бачимо, людям та й багато і не треба. І це цікавий момент, тому що коли ми говоримо з бездушною машиною, ми краще розуміємо, що хоче жива людина. Але все більше і більше людей вибирають штучний інтелект, а не реальну людину. І це трохи сумно. Новина не про штучний інтелект. І Японія придумала стиральну машину для людей, пральну машину для людей. Це така величезна капсула, в яку ви сідаєте, і вона за допомогою великої кількості бульок, води, всяких там шампунчиків миє людину. А людина сідає, і на 15 хвилин вона, в цій мийці. Їй грають музика, показують якісь зображення. І, як кажуть самі творці, вона не тільки миє людину, а й миє її душу, тому що вона слідкує за великою кількістю всяких метрик, типу температури, пульса і так далі. І регулює те, яким чином вона обмиває ту людину. Звучить дуже класно і дуже цікаво це було б спробувати, але коштує ця пралка $385 тисяч. Тому мити вона буде тільки людей, які можуть собі це дозволити. Як завжди, 10-та новина про мою улюблену компанію Waymo. Waymo – це моя улюблена компанія автономних таксі. В інтернеті зараз віруситься ролик, в якому знімають, що там велика кількість поліцейських машин, вони зупиняють якусь іншу машину, направлені пістолети, крики, виходь, мать твою, давай лягай, ми тебе окружили, оці всі діла. Виходить там людина, вона лягає на землю, руки за голову, всюди накаліна обстановка, і тут просто приїжджає машина Waymo і зупиняється прямо перед цією білою машиною і висаджує пасажира прямо в центрі перестрілки. Перестрілки як такої немає, але ситуація накаліна і не дай Боже щось станеться. Але штучний інтелект взагалі не бачить цьому проблеми. Людина хоче сюди приїхати, вона сюди приїде, доставить людину, незважаючи ні на що. Тому штучний інтелект не дуже розбирається, де безпечно висаджувати людину, а де небезпечно. На цьому все, мої найкращі в світі катини. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі робіть зі своїм життям все, що хочете, а головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.